Сьогодні ця швидка допомога поїде на Донецький напрямок. Машина обладнана усім необхідним, від медичного обладнання до антидронової рушниці. Це одна із трьох машин, яку передав Центр екстреної медичної допомоги, і про це нам повідомив директор цього центру Олександр Ріпка. Ще дві машини зараз знаходяться на ремонті, які згодом також будуть передані на схід. Автомобіль обладнаний медичним обладнанням, інфузомат для капання розчинів, кардіограф є, є дефібрилятор, є киснева підтримка, кисневий балон, є шини для фіксації, шийні комірці, для травм, для фіксації, для транспортування, надання першої допомоги. Тобто тут все обладнання, яке буде служити хлопцям. Володимир Мосейко каже, на ремонт однієї швидкої допомоги витратили понад 37 тисяч гривень. Гроші збирав волонтерський центр «Десантно-козацький рій», каже Володимир Мосейко. Ми її повністю відремонтували, фільтра, масло, все зробили так, щоб колеса поміняли, щоб вона приносила користь для наших військових. Окрім швидкої допомоги, на схід передають квадроцикл, каже волонтер Олександр Плевачук. Чоловік розповідає, гроші на нього дали військові із 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. За них волонтери центру купили квадроцикл та відремонтували його. Плюсові характеристики квадроцикла – це він трохосний квадроцикл, він проїжджає по будь-якому болоті, по бездоріжжю, де не проїжджають навіть джипи. Квадроцикл, він з кузовом, він буде допомагати, не хочеться це казати, але евакуйовувати поранених, але ми надіємося, що він буде тільки доставляти БК, а не евакуйовувати. Наталія Бончук, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.